Ігри мають стати найбільш безпечними. Для цього задіяли майже 40 тисяч правоохоронців. Але напередодні австрійці заявили про те, що їхні спортсмени під загрозою викрадення. В офіс Олімпійського комітету Австрії у Відні надійшла анонімка, в якій погрожують викрасти двох атлеток. Йдеться про гірськолижницю Бернадетту Шильд, сестру чемпіонки світу Марлі Шильд та Жанон Флок, яка виступатиме в скелетоні. Австрійці уже передали всю інформацію росіянам, і делегація прибула до Сочі. Флок уже в Сочі, а от Шильд поки не прилетіла. Її виступи заплановані на пізніше. Організатори запевняють, що олімпійцям нічого боятися в Росії. Спортсменок за межами олімпійського селища супроводжуватимуть охоронці. Нагадаю, Україну на цих іграх представлятимуть 43 спортсмени, які виступлять у 9 видах спорту.